Це велика кільцева. От тут 8 цих смуг. 4 тут і 4 смуги на протилежному боці. Це машини їдуть в Київ, а ті в зворотному напряму, на сторону, бік Одеси. Ось так. Ельдорадо. А ось уже з того боку дороги, де Ельдорадо, там уже Борсягівка Петропавлівська. Там магазин Ашан. Ашан, Ельдорадо, Електромаш. Завод цей був, підприємство. Воно збанкротило зараз. Ну і от я йду по Великий Кільцевий. Ось так тут. Ось я зараз з цього боку вже дороги, це вже Петропавловська Борсягівка, ось це Сан-Сіті, Сіті, ось так тут, Сіті Холідеї, все це вже, ото з того боку це Борсягівка Київська. А з цього боку це вже Петропавлівська Борсягівка. Я зараз іду. Ось. І знімаю. Оце Велика Кільцева. Дорога. Ось така Волга 21. Моторс. Ось там реклама така, Ашан, Кільцева. Ось так тут. Ось як вода тече, все міняє, змінюється. Не можна в одну річку вступити. Так і цей шлях, дорога, теж змінюється. Вже ці машини поїхали, вже
інші, як кажуть, ось борщ. Ось тут Біла супермаркет. Теж вже на території Петропавлівської борщагівки. А тепер вже не Петропавлівська борщагівка, а борщагівка. Сюди входить Софіївська борщагівка, Петропавлівська борщагівка і Чайки. Ось так тут. Борщ. Епіцентр. Так. Так що Петропавлівська борщагівка, точніше, Київська борщагівка через дорогу переходить в Петропавлівську борщагівку і роз'єднує їх кільцева дорога, і все. Ось я вже в Петропавлівській борщагівці на вулиці Соборній.